Зустріч розпочала доцентка кафедри української мови та методики її навчання Ольга Петришина. Вона розповіла про дитинство Тараса Малюжинського та історію про те, як він вирішив стати вчителем. Ще в ті часи Тарас зрозумів, що комунікація між людьми визначає чи не все. І коли через багато років в дорослому віці постало питання, ким стати в житті, то для нього воно було очевидним – вчителем, тому що спілкуватися, бачити результат від спілкування, досягати успіху, вести за собою – це і було покликання Тараса. Тарас Малюжинський приїжджає до Тернополя 7-й рік поспіль. Розповідає, тут безкоштовно навчає англійської. Влітку я викладаю курси в обласній бібліотеці. Також останні 2 роки я був в Заздрості, там, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Там збудували комплекс і благодійну школу влаштовують щороку. З 1 липня я на пенсії, я можу частіше і надовше приїжджати до вас. І з тої нагоди я з'явився восени. Під час зустрічі студенти запитували Тараса Малюжинського про освіту в Канаді. Як в Канаді система освіти, що передбачає навчання географії в школі як окрему дисципліну? Якщо так, то з якого класу і скільки триває ця навчальна програма? Якщо ні, то можливо воно включено в якусь систему суспільних наук або щось схоже? Всі учні мусять вивчати англійську мову, якісь там природні науки, чи фізику, хімію, біологію. І тоді суспільні науки, географію Канади, історію Канади, а вже на в останньому році на нашому класі вони мають до вибору, чи то канадське право, чи західна цивілізація, чи психологія. Зустріч тривала годину. Дуже добре, що маємо зустрічі з такими людьми, оскільки, зокрема, з канадійцями, тому що зможемо зрозуміти, можемо побачити, які є, можливо, якісь нові методи навчання, можливо, є якісь нові специфіки навчання людей, точніше, дітей не тільки в Україні, але й за кордоном. Дуже класно, людина дуже щира, і я думаю, ті фрази, які нам він казав про самобудування себе як людини, як освіти, воно нам знадобиться як майбутнім педагогам, оскільки він нам говорив про те, що ми повинні контактувати більше з дітьми і бути відкритими. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.